Голова облдержадміністрації Степан Барна дав доручення керівникам Тернопільобленерго якнайшвидше відновити подачу електроенергії у цих районах. Начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області Віктор Маслей зауважив, що під час негоди на Тернопільщині на основних магістралях зупинили великогабаритний транспорт на в'їздах в область. Так, на майданчиках біля доріг зупинили близько 60 фур, що дозволило без перешкод працювати снігоочисній техніці. Ситуація в районах під контролем, в області працюють пункти обігріву. 23 намети ми готові розгорнути у випадку необхідності, це в місцях можливих виникнення надзвичайних ситуацій. Також на базі підрозділів ДСНС ми підготовили ще 5 пересувних пунктів обігріву на шасі автомобілів підвищеної прохідності, які теж можуть висунутися на дороги і розгорнутися на дорогах під час снігових заметів для надання допомоги водіям. Зауваження і прохання від окремих служб були до керівництва Тернополя. Зокрема, рятувальники звернули увагу на те, що міська рада має дати юридичний дозвіл на роботу стаціонарних пунктів обігріву у медзакладах міста. І зауваження прозвучало від начальника служби автомобільних доріг області Богдана Юлика. Він зауважив, що у Тернополі під час негоди заборонили в'їзд великогабаритного транспорту до міста ще перед тим, як цю заборону ввели в області. Відтак, фури, які уже перебували на Тернопіллі, не могли рухатися далі. Цю заборону в місті мали право оголосити після того, як вона почне діяти на обласному рівні. Я би що хотів попросити, щоб без відома штабу таке рішення міська рада більше не приймала. Також голова облдержадміністрації доручив оперативним службам підготуватися до посиленого режиму роботи в наступні дні, оскільки синоптики прогнозують зниження температури повітря. Я оцінюю позитивно нашу роботу внаслідок ліквідації з погіршення погодних умов. Відразу відзначити активну мобілізацію технічних засобів, людського ресурсу, більше 100 одиниць снігоочисної техніки, 43 грейдери, бачу, і бульдозери долучалися. Це говорить про те, що в розпорядженні служби надзвичайних ситуацій, а також цивільного захисту, є достатньо людського ресурсу, понад 2267 осіб. Я хотів би, щоб оцей ресурс був готовий будь-який момент реагувати на виклики, які можуть з'явитися у зв'язку з погіршенням погодних умов. Ірина Терлюк, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.